A so-called hybrid war initiated by Moscow against our country has multiple dimensions. Cyber attacks became one of its major destructive elements. As you can see, it is not a scenario of kind of apocalyptic movie, but it happens now in Europe in the 21st century. And it became a polygon for testing a new cyber warfare methods. Methods that later on will be used to impact your life as well, like they have impacted ours. According to our security service expert-led investigations made alongside with the participation of our foreign experts from NATO and EU, of course, to ensure objectivity, all cyber attacks have common features and same one country of origin. Перш за все, хочу відзначити, що Європейський Союз є одним із головних українських міжнародних партнерів, які інвестують чимало коштів у розбудову нашої національної системи кібербезпеки, кіберзахисту. Практичні кроки окреслені, у тому числі у всеосяжно у угоді з асоціацією Україна-ЄС. Там окреслені напрямки, за якими Україна може розраховувати на конкретну, предметну, фахову, експертну підтримку для зміцнення обороноздатності нашої держави саме у сфері кібербезпеки, яку Євросоюз, до речі, офіційно визнав одним з видом загроз українській національній безпеці. Ми чітко усвідомлюємо, що європейські партнери не лише як у якості Європейського Союзу, але й також на платформі НАТО, нашого іншого важливого союзника. Вони інвестують дуже багато зусиль для того, щоб вивчити передусім українські загрози, які надходять в переважній більшості з Російської Федерації. Це визнано. Україна – це цікавий кейс для вивчення, тому що нові форми гібридних загроз становлять, перш за все, цікавість для європейських партнерів з точки зору їх недопущення і розповсюдження на території ЄС. Саме тому Україна – це не лише своєрідний полігон для випробування Російською Федерацією своїх новітніх кіберзагроз, але і ще з точки зору Європи це є, звісно, дуже цікавий академічний випадок вивчення нових форм і викликів загроз новим демократіям, у тому числі з боку тоталітарних режимів. І Євросоюз знає чітко, і це було також підтверджено і в ході останнього саміту Україна-ЄС, який нещодавно відбувся в Києві, що предметна співпраця, перш за все, пов'язана з виділенням конкретних цільових програм і фондів. Ці фонди, вони в більшості випадків, звісно, вони корелюються з нашою взаємодією з НАТО, але з у точки зору взаємодії з Європейським Союзом, це більш експертна фахова допомога. В тому числі у залученні українських спеціалістів до вивчення тих кіберзагроз, які становлять особливу цікавість атаки, наприклад, на об'єкти критичної інфраструктури. Тому що це вже зараз з агресивною російською політикою, з запущенням альтернативних видів постачання енергії, це є чудовою нагодою для Європейського Союзу об'єднати спільні зусилля для того, щоб наші системи кіберзахисту були синхронізовані. І наостанок, що є важливим, Україна мусить в рамках угоди про асоціацію Україна-ЄС мусить синхронізувати всі свої зусилля для того, щоб інтегруватися у європейський кіберпростір. І задля цього ми і будемо надалі співпрацювати з нашими європейськими партнерами. Дякую вам дуже.